Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитися з вами власним досвідом виготовлення новорічних прикрас, а саме святковою оздоблення медальйонів-підвісок на ялинку. Для цього знадобляться клей ПВА, текстурна паста, лак-клей, а також глянцевий акриловий лак на водній основі і пензлик. А також стрічки з люрекса, атласа і блискітки. З тришарових серветок для декупажу знімаємо верхній шар з малюнку. Потім ґрунтуємо поверхню медальйону клеєм. Обережно прикладаємо серветку на загрунтовану поверхню медальйону. Зайвий кінчик можна обрізати. І тепер по лицьовій поверхні малюнку наносимо рідину клей наполовину з водою за допомогою пензлика або одразу клей-лак. Тепер лишаємо просушитися. Для цього я пристосувала бамбукові палички. В цупкий пластиковий пакет накладаємо в текстурну пасту і прикрашаємо медальйон. Тепер даємо просохнути. Наносимо лак на поверхню серветки, даємо просохнути. Потім вдруге, втретє. Чим більше таких шарів лаку, тим гарніша іграшка. Бантики, стрічки. Якщо стрічка одностороння, то перекручуємо її лицьовою стороною і закручуємо в певній послідовності. Нічого складного. Thank you.
На потрібні нам поверхні знов наносимо клей і присипаємо блискітками. Зав'язуємо петельки зі стрічок, прикріплюємо бантики. Все готово!